Турецькі підприємці вже відчули на собі падіння курсу ліри до рекордно низького рівня. У п'ятницю вартість національної валюти щодо долара впала в більш ніж на 5%, після чого трохи відновилася. Це відбиває побоювання інвесторів щодо монетарної політики за президента Таїпа Ердогана. Цього місяця валюта втратила понад 20% вартості. Це найбільше місячне падіння з часів фінансової кризи 2008 року. Тепер торговці на найвідомішому ринку Стамбула змушені платити більше за оренду. Також стало дорожче імпортувати товари з-за кордону. А покупці тепер купують менше, сподіваючись, що курс відновиться. Звісно, ми втратили. Ми платимо оренду в доларах США і продаємо золото. А оренду розраховують з огляду на вартість долара та золота. Орендна плата становить 5 тисяч доларів. Торік ми платили 17 тисяч лір, а цього скоро буде 25 тисяч. Для власників магазинів настають важкі часи. Сподіваюся, що власники і орендодавці переглянуть контракти з підприємцями. Інвестори стурбовані заявами президента Таїпа Ердогана. Після виборів наступного місяця він обіцяє взяти економіку під жорсткіший контроль. Він також каже, що розробив план того, як зменшити двозначну інфляцію і дефіцит бюджету, не підвищуючи процентної ставки. Туреччина цінує макроекономічну стабільність. Після виборів ми зробимо кроки, щоб зменшити інфляцію та поточний дефіцит іншими шляхами. Маємо спосіб, як запобігти коливанню курсу валюти в короткостроковій перспективі. Крім того, за словами Ердогана, нинішній розвиток подій на фінансових ринках не відбиває економічної ситуації в країні. Село Мюдлароїд розташоване на кордоні двох німецьких земель – Баварії та Тюрингії. Тут усього кілька будинків, один ресторан і багато полів, а ще стіна й оглядові вежі. Їх зберегли, щоби показувати туристам, як Мюдлароїд було колись розділено. Стіну звели 1952-го. Вона розділила село навпіл. Західна частина відійшла американським військам, а східна – радянським. Раніше дві землі незримо розділяла лише невелика річечка. Але потім, аж до 1989 року, вздовж неї стояла добре укріплена загорожа. Стіна була завдовжки 200-300 метрів. Людям було неможливо перейти на другу сторону. 1966 року її зміцнили і зробили 700-метровою. Вона проходила прямо через село. Жителям західної частини можна було отримати візу на відвідування східної. Однак тим, хто жив з другого боку, перейти на західну було набагато складніше. Треба було отримувати спеціальний дозвіл від влади. Будинки родичів могли стояти на відстані кількох десятків метрів, але поїздка в гості забирала 4-5 годин. Якщо один брат із Тюрингії хотів відвідати свого брата на західній стороні, він не міг просто пройти через стіну. КПП у Мюдлароїді не було. Він мусив їхати до міста Плауен, там перейти кордон і сісти на потяг у східному місті Гоф. І звідти їхати 15 кілометрів назад до села. Сьогодні музей у Мюдлароїді щороку відвідує приблизно 100 тисяч туристів. Ми помітили, що коли розповідаємо синові про те, яким важким було наше життя, він не дуже це розуміє. Тоді можна приїхати в такі місця, як це, і показати наочно, пояснити, що життя було небезпечним. Людей, які намагалися перебратися через стіну, вбивали. Тоді враження вже інше. Дві частини села, як і раніше, належать до різних земель. Вони мають різних мерів, різні телефонні коди, а також різний час шкільних канікул. Та більше цей населений пункт нічим не розділено. Жителі міста кажуть, це показує світові, що стіни не працюють. Про Мюдлароїд дізналися, бо він був розділений. Та ще це місце, де розділеність здолали. Пам'ятаю, як лідер Східної Німеччини Гонекер 1980 року сказав, що стіна простоїть ще 1500 років. Але тут довели зворотне. Вирішувати проблеми з стінами неможливо. Ось такі водні таксі на підводних крилах, можливо, колись стануть звичним транспортом у Парижі. Принаймні на це сподівається французький яхтсмен-інноватор Ален Тебо. А поки що він вивів на річкові простори Сени прототип під назвою Sea Bubbles, щоби ще раз продемонструвати переваги свого творіння. Водне таксі обладнано електричним двигуном і не забруднює природу.
Ідея в тому, щоби зменшити затори автотранспорту в центрах міст у всьому світі за допомогою таксі на підводних крилах. Воно не шумить, не піднімає хвилю і не виділяє шкідливих газів. Таксі можна буде викликати так само, як і наземне, через мобільний додаток. Рік тому Ален Тебо показав свою розробку прихильниці зелених технологій меру Парижа Ан Ідальго. Вона навіть проїхалася на водному таксі річкою. Та поки що не відповіла розробникам на головне запитання – чи дозволять новому транспорту пересуватися Сеною з високою швидкістю. Крім того, для такої служби потрібна і нова інфраструктура. Гадаю, необхідно зробити правила гнучкішими. Так сталося, коли з'явилися електромобілі. Це ж стосується і води. Потрібні причали і станції підзаряджання. Утім, Ален Тебо сподівається незабаром продати перші серійні таксі Сі-Баблс на виставці Viva Technology, яка проходить у Парижі. Раніше він казав, що його проєктом зацікавилися 5 великих міст світу, зокрема Дубай. Традиційний фестиваль булочок на гонконгському острові Чхонгчхао досяг свого апогею. Відчайдушні ентузіасти підкорюють 18-метрову вежу, обвішану здобною випічкою. Головне в змаганні – швидше дістатися до вершини, а там треба зібрати якнайбільше булочок. Зняті з вершечка принесуть щастя й удачу. Цього року серед жінок перемогла Ву Він Ю. Я перемогла на фестивалі булочок уперше. Моя стратегія полягала в тому, щоб успішно дістатися вершини, а далі швиденько спуститися вниз. Фестиваль булочок на острові Чхонгчхао збігається із днем народження Будди. З нагоди цього свята влаштовують барвистий парад. Учасники вбираються в богів та богинь. Процесію також супроводжують танці левів. Мені дуже подобається свято. Зазвичай у гонконзі бачиш західну культуру, а традиційні китайські свята досить рідко. Мені дуже приємно зануритися у все це, побути серед місцевих жителів і ознайомитися з їхньою культурою. І, звісно, на фестивалі не обходиться без святкової випічки. Вона буквально розлітається з прилавків магазинчиків. Вони називаються пхін анпунь – щаслива булочка. Їх готують для людей, ті їдять їх і відчувають, що дістали благословення. Фестиваль булочок у Гонконзі щорічно відвідують десятки тисяч місцевих жителів і туристів.